Люди на місцях хочуть зараз справді вже тих змін, яких вони вже дуже чекають. А зміни – це що? Це зміни, коли прийдуть такі люди, як я, як ви. Що знову не перейде ото все перефарбоване, перемальоване, регіоналівське, те, що запхалося зараз в кожну нішу, в кожну дирку, вибачте, в кожну партію. Ми дотрималися того, що було, заявляли з самого початку на прес-конференціях, про те, що у нас в жодних списках, в жодну раду не буде бувших регіоналів. У нас приходили люди і просили, і казали, він такий класний, чи вона така класна. Я нічого не мала проти особисто якоїсь людини, але в нас була своя чітка позиція. Ніяких комуністів, ніяких регіоналів, ніяких людей, які були великими начальниками при злочинній владі Януковича. Дзвонили наші кандидати. Я не буду зараз називати, який це район, поки це остаточно не визначиться. І був настільки сильний тиск адмінресурсу, вплоть до того, що людині сказали, якщо ти йдеш від радикальної партії в депутати, тебе звільняють з посади. А посада там директор, якого закладу і чого поки не буду казати, поки ще таки остаточно не визначиться. Да, і людей почали дуже сильно пресувати, але незважаючи ні на що, ми сильні, ми йдемо вперед. Собака лает, а караван ідет. Таке саме і робимо ми. Тому що те, що зараз Олег Валерійович намагається показати, винести це до людей про те, що робить зараз Порошенко, що насправді те, що робив Янукович, це, здається, було, вибачте, дітським лепетом по сравненню з тим, що зараз робить наша влада, наш президент, наш голова Верховної Ради. Не боюсь цього казати, тому що я абсолютно підтримую лінію нашого лідера.